той законопроект, який пропонується, він не просто звільняє суддів, він не просто змінює назви, він знищує корупцію в судах всередині. В чому взагалі ґрунтується корупційна складова в судах? В можливості отримати потрібне тобі рішення. Не сподобалось рішення, йдеш до іншого судді або в інший суд, там домовляєшся і отримуєш рішення. У нас є випадки, коли в пленумі Верховного суду в одній палаті є два, навіть не різних, а протилежних рішення по одній справі. Тому цей законопроект вирішує ключове питання, запроваджує єдину судову практику. Після цього, через 3-4 роки, кількість судових спорів в нашій країні взагалі має знизитись на порядки, тому що ви відкриваєте закон, відкриваєте судову практику, і одній з сторін немає сенсу витрачатись на адвоката, бо є лише одне рішення по цьому спору і ніяк інакше. Всі інші питання направлені на вирішення цього головного. Це і ліквідація Вищого господарського, Вищого адміністративного і Вищого спеціалізованого суду. Це і запровадження відкритих конкурсів на це посади. Це ліквідація, це відставка суддів Верховного суду і можливість, щоб на ці посади прийшли люди, які ніколи не працювали в цій корупційній пов'язаній системі, а є професійними адвокатами або професійними викладачами. Це і передбачена процедура створення антикорупційного суду.